Трагедія на Донеччині шокувала світ. Розслідування та покарання винуватих вимагають як ті країни, які втратили в авіакатастрофі громадян, так і усе світове суспільство. У Нью-Йорку на позачергове засідання зібралася Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй. У катастрофі загинули 298 людей, 80 з них – діти. Світова спільнота оговтується від шоку, який спричинила аварія малайзійського літака. Королівство Нідерландів у цій катастрофі втратило 144 громадянини. У королівстві аварію вже назвали найбільшою трагедією за всю історію. Найгірший сценарій втілюється у реальності. Нині ми переживаємо чи не найстрашнішу авіакатастрофу за всю історію голландської авіації. Ми глибоко співчуваємо сім'ям загиблих і вимагатимемо правди. Вимагають правди і в Куала-Лумпурі, адже літак належав малайзійським авіалініям, для яких, як відомо, це вже друга крупна аварія за останні декілька місяців. Малайзія зараз не в силах перевірити, чому сталася трагедія. Але ми проводитимемо власне розслідування і не спинимося, допоки не з'ясуємо всіх подробиць. Не лише представники країн, чиї пасажири загинули, воліють знати правду. Дослідити реальні причини трагедії прагне увесь світ і пропонують допомогу своїх експертів у незалежному розслідуванні. Я глибоко співчуваю всім родичам та близьким загиблих. Від імені ООН та Міжнародної асоціації цивільної авіації я закликаю світ до повного та прозорого міжнародного розслідування авіакатастрофи. Це страшна трагедія, і з цілим світом США сумують за загиблими. І я особисто наказую членам Національної служби безпеки підтримувати постійний зв'язок із українським урядом. Вашингтон усіляко допомагатиме Києву в розслідуванні причин катастрофи. Поки одні лідери сумують за загиблими та пропонують Україні допомогу в розслідуванні, інші вже почали висловлювати власне ставлення до ситуації та натякати на винуватців. Нам треба якомога швидше розпочати незалежне розслідування. Ситуація нагнітається дедалі більше, і відповідальна за це Росія. Тому я вкотре закликаю російського президента та уряд припинити роздувати конфлікт. Ми знаємо, що Україна переживає зараз скрутні часи, і знаємо, хто є причиною цьому. Тому я вважаю неприпустимим жодні звинувачення на адресу Києва. Все має вирішити незалежна експертиза. Росія, на чию адресу обрушилися чисельні обвинувачення, заперечила свою причетність до трагедії. Мовляв, у чиєму повітряному просторі це сталося, з того й треба питати. І разом з усіма запропонувала свою допомогу. Безусловно, государство, над територією якого це произошло, несе відповідальність за цю страшну трагедію. Я вже дав відповідальне поручення воєнним відомствам, щоб вони оказали всю необходимую помощь в расследовании этого преступления. И прошу также правительство Российской Федерации через имеющиеся возможности гражданских ведомств сделать все для тщательного расследования этого события. На чиєму боці правда – невідомо. А поки провідні авіалінії світу припинили польоти над Україною і проклали альтернативні маршрути в обхід повітряного простору над територією бойових дій. На сході України тривають бої. Рада національної оборони та безпеки повідомляє про звуження кільця довкола озброєних формувань. Однак неспокійно навіть у тих містах, які вже начебто повністю контролюють українські сили. Бойовики в облозі. Кільце зімкнулося. Щоправда, інформація аналогічного характеру з вуст українських військових лунала ще два тижні тому. За останню добу сили антитерористичної операції просунулись у глиб території, умовно контрольованої терористами, на 10-15 кілометрів. Українські військові здійснили успішне перегрупування і зімкнули кільце навколо терористів у районі держкордону силами окремих підрозділів, утримуються визначені рубежі, але повністю поки що контролювати державний кордон немає можливості.
без світла та води. Майже увесь Луганськ залишився без енергопостачання та інших життєво важливих комунікацій. Після обстрілу підстанції вийшли з ладу і напорні башти. Дістатися до місця аварії комунальники не в змозі. Бої тривають просто посеред міста. За останню добу тільки втрати серед мирного населення обраховуються 20 людьми. Бомбанули, суки. Прошли за враження. Не знаю, куди стріляти. І тут же везде рядом ще дома пострадали, да? Дуже багато домів пострадало ще. Упродовж дня на Донбасі зупинилося кілька стратегічних об'єктів – шахти і переробні заводи. На Лисичанському НПЗ пожежа. Горить не лише бензин, а що найнебезпечніше – сірка. Відповідальність за бомбардування комбінату армія і ополченці перекидають один на одного. Навіть у звільнених від терористів населених пунктах війна не скінчилася. Очень много людей находится с оружием. Сейчас мы занимаемся тем, что мы отрабатываем адреса, в которых, возможно, может находиться оружие. Возможно, находятся и террористы. Уже на Краматорске, Славянске уже замечены диверсионные группы, которые передвигаются по лесам. В місті Славянск дуже-дуже багато таких складів, тому що приїзд боєприпасів та забезпечення їх взагалі боєприпасами було не контрольовано нашими силами, тому що кордон нашої держави було відкрито. ДНРівці пробують налагодити контакти з мирними громадянами. Схоже, безуспішно. Навіть той, хто свого часу піддався на ейфорію самостійності, об'єктивно оцінює реалії. Самозваний губернатор Донеччини Павло Губарєв зібрав у Донецьку круглий стіл. Конструктивного діалогу не вийшло. Запевнення, що жити стане краще і веселіше, громада не сприйняла. Уйдіть, освободіть мільйонні город, не сделайте нас заложниками. Нам бежать некуда. Поэтому мы должны с вами погибнуть. Поэтому вы должны именно поэтому. На цьому все. Більше інформації є на нашому сайті fbc.net.ua. Я же з вами прощаюся. Бажаю гарного завершення дня та цього тижня.